Бурхливий потік автомобілів у дві сторони. Городоцька повністю відкрита. Щоправда, тепер це вже зовсім інша Городоцька, зовсім з іншою розв'язкою руху. Все тут навпаки. Скажімо, вулиця Гоголя, Огієнка, Наливайка були односторонніми в одному напрямку, то тепер все по-іншому. Огієнка у напрямку до університету, а от Гоголя від парку Франка до Городоцької. І хоч дорожні знаки розставлені по-новому, багато водіїв ще їде по інерції звичним напрямком. Якось непривично, тому що привиклося до одного, а зараз якось воно недороблено, мені так здається, що виїзд на Городоцьку зараз незрозуміло. Воно йде, повертає на Шевченка, а не прямо по Городоцькій йде. Так що мені здається, що якщо для мене, то воно. Через звичку, адже у такий спосіб водії їздили не багато, не мало, а понад 5 років, утворюються незрозумілі ситуації, коли на одній вузькій дорозі зустрічаються два авто з різних напрямків. Хоча інші водії кажуть, що так буде краще і дорожня розв'язка оновленої вулиці продумана на відмінно. Це звичка, це діло часу. Так що як буде, зараз за 5 хвилин я доїхала від привокзальної до центру, а колись доїжджали за півгодини. Мені подобається. Окрім прилеглих вулиць, зміненою організацією руху на основних, щоб виїхати з Шевченка на Городоцьку, перетинати потрібно новозбудоване кільце за церквою Анни. Так само через кільце потрібно буде рухатись і тим, хто прямує по головній Городоцькій з центру вверх на привокзальну. Шевченка ж у районі кільця одностороння. А от якщо таки не зауважили знаків, тут вже на вас чекають працівники зі смугастими паличками. Водії часто розгублені. Чесно говоря, перший раз сюди їжу, тому... Ще, скажімо так, не обоснувалися. У Галицькій адміністрації ж пояснюють, змінили напрямки руху через те, що смуги на головній дорозі розділені острівцем, через що лівий поворот на Огієнка просто неможливий. Але загалом, пояснюють, це зробили, аби розвантажити центральну частину міста. Так, кажуть, буде зручніше. Зокрема, вулиця Гоголя безпосередньо виходить практично на розв'язку вулиця Городоцька, Шевченка біля церкви Анни, що дасть можливість водіям одночасно виїхати, якщо потрібно буде, на вулицю Шевченка скурсувати, або ж по вулиці Городоцькій. Тому було прийнято рішення змінити рух вулиці Гоголя з сторони парку Франка в сторону Городоцької, а Огієнка в протилежному напрямку, тобто від вулиці Городоцької в сторону Лосоподового чину. Крім того, було змінено ще рух по вулиці Менцинського. Нагадаю, вулицю Городоцьку в районі від її початку до церкви Анни ремонтували ще від червня цього року. Це був останній незакінчений відрізок головної магістралі міста, яку модернізовували 3 роки поспіль. Тепер ж автоартерія повністю оновлена від Магнусу і аж до меж міста. Андрій Фок, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.